раночку, любі наші глядачі. В ефірі вже вся команда інформаційно-розважальної програми «Ранок» та я її ведуча Лілія Таманчук. На календарі 28 лютого, а це означає, що це крайній день зими, і ми його зустрічаємо разом з вами. До речі, хочу відмітити від себе, що сьогодні справді схід сонця був просто неперевершеним, дуже красивим, таким рожевим. Вже видно, що весна стукає в двері, і вже зовсім скоро, завтра буде багато сонечка, буде багато тепла. Я сподіваюся, не тільки на вулиці, але й в наших серцях. Тож хочу нагадати вам, що ми, як завжди, працюємо для вас в прямому ефірі. Ви можете нам зателефонувати за номером, який ви бачите на своїх екранах. Обов'язково також долучайтесь до нас на наших сторінках Facebook, сторінка під назвою UA Одеса, та пишіть свої коментарі. А також сторінка в Instagram, соцмережі, також Суспільне Одеса. Пишіть коментарі, коментуйте, виставляйте фото, відмічайте нас також. Ми завжди тільки раді вашим коментарям. Отож, як завжди, традиційно хочу розпочати нашу програму з її анонсу. Отож, що сьогодні нас чекає, котрі гості до нас прийдуть і про що будемо говорити, власне. Тож, хочу розпочати з того, що сьогодні до нас в гості завітає Ольга Чевганюк. Це активістка гуманістичної ініціативи під назвою «Your Animals». Організаторка акції в Одесі, котра відбулася 24 лютого під назвою «Всеукраїнська антихутряна акція». Також ця акція проходила ще в 10 інших містах України. Дізнаємось детальніше, як це взагалі все відбувалося, як люди реагували та які ініціативи ще плануються. Далі в другому блоці до нас прийде в гості Євгеній Деминок. Це співавтор проекту «Зелена лампа», котрий відзначатиме зовсім скоро, вже завтра, 1 березня, свій ювілей. Перший такий значимий ювілей і справді для клубу одеситів всесвітнього – це 10 років. Отож, він ще є літератором та мистецтвознавцем. Я думаю, що обов'язково бесіда буде цікавою, адже ми і справді вибираємо найцікавіших людей для того, щоб обговорювати тільки ті теми, які є актуальними і справді цікавими для вас. Так, наразі в третьому блоці до нас завітає Ірина Вапняр, це фотограф, котра фотографує доволі незвичні портрети, вона робить так, і такі експозиції, вона фотографує немовлят. Ось так, дуже цікаві образи створюємо, будемо дізнаватись, яке все ж таки підводне каміння, бо я думаю, що такі моделі, вони є одними із найскладніших. Отож, дізнаємось, також Ірина є переможницею багатьох міжнародних конкурсів, котрі стосуються саме такої фотографії, і викладає також Newborn в Одесі. Дізнаємось, де цьому можна навчитись, і що це за такий новий напрямок, котрий з'явився взагалі. Так, отож, програма буде цікавою, обов'язково дивіться, залишайтесь, також багато цікавих сюжетів, тому я пропоную вже саме зараз почати ваш ранок з хорошої української музики. Втім, я б у мене був дім, я б лишила його на людей, на кутах.
котів, я пошила усіх, я люблю котів. Хай люди такі, люди такі, сути за день свої бетонні, сути я день шахуватись, сухнути людям першу, другу сорту, а люди такі, сотнями в тандемі зі своїми писотками, з третю сьому герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Так, це був український відомий гурт «Один в каное» з їх прекрасною піснею «У мене немає дому». До речі, для всіх фанатів цього гурту хочу сказати, що 10 квітня вони планують великий концерт. Правда, не згадаю зараз, де саме він буде відбуватися, але я думаю, що ви можете знайти обов'язково в інтернеті цю інформацію. Ось так от. А наразі не будемо порушувати традиції і, як завжди, продовжимо наш ефір прямий руханкою ранковою разом з Катериною Друзяк. Доброго ранку! З вами знову Катерина Друзяк, і ми розпочинаємо ранкову гімнастику. Розпочнемо з того, що ми зробимо подих, руки догори, донизу. Подих і донизу спускаємося. Знову подих. Повними грудьми. Подих. Добре. Розгортаємось. Будемо робити стрибки. Один. 10 стрибків, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хто не може робити стрибки, опирається на якийсь стілець та робить зрозумілі вправи, сідає донизу, догори. 10 разів, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Подих. Зробимо гімнастику для м'язів грудей. Розпочнемо. Початку обертаємо руки. Один. Подих. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре, закінчили. Перейдемо до наступної вправи. Один. Два. Будемо повторювати 10 разів на кожну ногу. 3, 4, 5. Можна робити цю вправу, спираючись на стілець, на стол. 9, 10, ще 10. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, подих. Марш на місці. Подих. Ще. Подих. Розтягуємось. 1, 2, 3. 4,
5. Добре. Змінюємо. 1. 2. 3. 4. 5. Ще раз повторюємо направо. 1. 2. 3. 4. 5. Змінюємо напрямок. 1. 2. 3. 4. 5. Добре. Переходимо до стегна. Робимо рухи стегнами. 1. 10. Одному напрямку, 10 другому. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Змінюємо напрямок. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Добре, переходимо до наступної вправи. Подих. Марш на місці. Ще раз подих. Спускаємося донизу. Тримаємося за ломілки. Тягнемо себе донизу. Робимо замок долонями. Розгортаємось. Тягнемось. Відпускаємо долоні. Розгортаємося догори. Витягуємось. Подих. Донизу. Знову подих. Донизу. Переходимо до ніг. Робимо оберти стопами. 10 в одному напрямку. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В іншому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо до іншої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо напрямок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Знову подих, марш на місці. От піднімаємося догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, робимо глибокі подихи. 1, 2. Тягнемося догори. 3. Руки залишаємо зверху. По діагоналі тягнемося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Опускаємо руки, робимо подих. Ще 1. 1. На цьому все. Бажаємо вам гарного дня! Тож дякуємо великі, як завжди, наші колезі Катерині Друзяк за те, що нам допомагає все ж таки прокидатися активно вранці, адже вже зовсім скоро весна, вже завтра, так і потрібно готуватись до літа. Це значить тримати себе в формі. І взагалі, я думаю, що насправді спорт буде корисним зараз в такий період, перехідний період, можна сказати, коли зима вже відходить, а весна приходить, буде дуже доречним і додасть нам всім трохи енергії. Тому не байдикуйте, обов'язково робіть ранкову руханку щоранку з нами. Отож, я хочу сказати, що я сподіваюся, що вже всі прокинулися, якщо ви дивитесь, звичайно, на Сосіомі, або ви знаєте, що ви можете також подивитись запис нашого прямого ефіру, який завжди зберігається на Фейсбуці. Хочу вам сказати, що ви можете нам зателефонувати за телефоном, котрий ви бачите в своїх екранах, а також обов'язково долучайтесь до нас на наших сторінках Фейсбук, сторінка під назвою «Я Одеса». Пишіть свої коментарі під прямим ефіром, також теми, котрі були б цікавими для нас.
та, можливо, щось тети, гостей, кого б ви хотіли бачити в нашій студії і кого б вам було взагалі цікаво побачити. Так, а наразі хочу продовжити наш прямий ефір і буду його продовжувати нашою традиційною рубрикою «Огляд соцмереж». Це рубрика, в якій ми дізнаємося, що все ж таки активно обговорюють наші інтернет-користувачі, яка тема наразі є на повістці дня і що взагалі цікаво для одеситів. Ось, хочу розпочати такою хорошою, позитивною новиною. Це новина про те, що одесити справді талановиті, просто кожного разу дивують якимись своїми новими творіннями. І ось сьогодні, як то кажуть, не виняток. В одеському дитсадку художник намалював картину на 15 квадратних метрах цілих. Відомий одеський стріт-арт-художник Олексій Бака створив величезне творіння – полотно на стіні Державного дитячого садка в Одесі. Ось така цікава ініціатива. На площі 15 квадратних метрів з'явились дивні геометричні фігури, з яких визирають кеди. Зараз ми побачимо декілька картинок також взагалі з цього полотна, з цього такого його творіння. Є невеличкий коментар саме, власне, від Олексія. Він сказав про те, що любить ізометрію і роботу з викривленням простору. Ось бачите, слово викривлення відразу викривляється. Викривленням простору хорошим прикладом є сходи Пенроуза, такий відомий твір. І такі речі, вони взагалі, каже він, надихають його на створення робіт, тому він вирішив для дитсадка зробити ось такий подарунок і таку цікаву роботу. Можемо сказати, що художник, він взагалі ініціював проект по створенню величезних настільних малюнків в приміщеннях і всі роботи робив абсолютно безкоштовно, що викликало, ну, мабуть, такий захват, можна сказати, у батьків і взагалі всіх працівників цього дитячого садка. Тож будемо сподіватися, що і справді всі будуть небайдужими і в першу чергу будуть думати не тільки про себе, а ще про навколишнє середовище і взагалі, як вони можуть допомогти іншим, щоб якось прикрасити наш світ, все, що нас оточує, якось своїми руками. Як ми бачимо, це останнім часом доволі популярно, і це не може нас не радувати. Хочу продовжити наш огляд соцмереж наступною новиною, саме про одеський медин. Це тема, яка обговорюється доволі активно, вже не перший день в соцмережах, а саме зараз є нові, як то кажуть, нові обставини справи. Це те, що одеський медин спробують відкрити вдруге. І Міністерство охорони здоров'я України спробує створити ще раз Національний одеський медичний університет шляхом злиття Одеського національного медичного університету і Кримського державного медичного університету. Це єдиний законний шлях, щоб звільнити Одеський університет від свавілля поплічників екс-ректора Валерія Запорожана. Адже ми знаємо, що була така доволі яскравий скандал, такий, який був навколо цієї ситуації, проплачені мітинги і ще безліч незаконних дій, які вчиняли саме екс-ректором. Поки, ну, як деталі справи невідомі, проте обов'язково будемо слідкувати за ними і дізнаватися трохи детальніше. Також новина, яка вчора підірвалася з мережі, можна сказати, це на вулиці Пушкінській вчора, близько обіду, почалась акція протесту жителів Гагарінського плато. Ми знаємо, що не вперше саме жителі Гагарінського плато виходять на мітинги, зазвичай це було саме в їх районі, тобто біля Аркадія, а тут вони вийшли на Пушкінську. Вони вимагали від мерії побудувати обіцяні школи і дитячий садок. Рух був повністю зупинений, як ми зараз бачимо, вони вийшли з такими плакатами, яким депутатам довіряти, мери, скажи, міська рада, поверніть дітям вкрадені школу і садочки. Ну, це доволі болюча тема для всіх одеситів, для всіх жителів того району, бо і справді інфраструктура поки не розростається, на жаль. Ось, взагалі акція на Пушкінській тривала близько півгодини. Проте викликала таке яскраве обговорення. Люди пішли самі і також до них вийшли представники влади. Ось так от. Ще одна новина, котра, власне, мене трохи обурила, бо хочу сказати, що є така традиція на англійському телебаченні, мені розповідали колеги про те, що люди просять про те, просто щоб поважати одне одного і нагадують про це кожного дня, особливо в таких ранкових передачах. Тому, будь ласка, люди, будьте взаємовічливими, адже це, мабуть, найважливіше і це те таке мінімальне, чи ми можемо допомогти один одному, і я думаю, що кожному буде, власне, приємніше так жити. І ось, власне, ситуація, яка є повним прототипом того, що я говорю, це
така бійка, яка трапилась просто на перехресті, прилюдно. І просто два водія, вони побились через те, що не хотіли пропустити один одного. Як то кажуть, зібрались два королі, і ніхто не хотів поступитись. Ось так. З цього виникла бійка, вона сталася на перехресті вулиці Тереспольської і Старопортофранківської. Вона викликала, звичайно ж, обурення інших водіїв, адже це перехрестя і так є дуже складним, адже п'ять доріг, вони сходяться в одну, і це справді дуже-дуже тяжко. От так от. Наразі хочу трохи закінчити зараз наш огляд соцмереж, бо підготували для вас цікавий сюжет. Проте новини, які актуальні, ми будемо продовжувати обговорювати на протязі нашого ефіру. А наразі хочу до вашої уваги представити сюжет від моїх колег «Ранку на тисі». Це такий смачний сюжет про те, як зробити красиву і дуже смачну овочеву нарізку. Починаємо зйомку. Доброго ранку усім! Мене звати Оксана Шегеда і я майстер з карвінгу. Кожного разу, коли ми очікуємо якесь свято, господині починають думати над меню, складати якісь презентації, які будуть викладені на вашому святковому столі. Я вам сьогодні покажу, як презентувати на одній тарілці різні закуски, і сир, і оливки, і в нас будуть помідори черрі, якими ми прикрасимо нашу тарілку і подамо її саме оригінальним способом. Спочатку ми створимо з вами троянду, а будемо ми її робити з пекінської капусти. Це абсолютно гарний такий овоч, який дуже смачний, але ми велику частину з неї зазвичай не використовуємо, тому що вона досить жорстка і в салатах не зовсім гарно себе відчуває. А з неї ми створимо троянду сьогодні. Для цього нам потрібно ось цю частину пекінської капусти відрізати. Десь нам потрібно 6-7 см. Зелену частину ми потім з вами використаємо в салаті. Ось така в нас заготовочка. Ті листочки, які в нас не зовсім щільно приєднані до основи, ми їх відірвемо, відламаємо, вони нам не потрібні. А ось цієї частини ми з вами виріжемо троянду. Для цього нам потрібно взяти гострий ніж, тримаємо його як ручку таким чином і вирізаємо, занурюючи в кожен листочок під кутом, відрізаємо ось цю верхню частинку, зрізавши всі листочки. Ось така троянда в нас з вами вийшла. Для того, щоб ваша квітка набула гарного свіжого вигляду, а також щоб вона відкрилася, потрібно її занурити в холодну воду приблизно на 10 хвилин. Поки наша троянда набирає вологи в холодні водички, ми з вами будемо готувати саму презентацію нашої викладки. Для цього можна взяти гарну якусь однотонну тарілку або піднос, фактично те, що на чому ви будете презентувати вашу страву. Спочатку потрібно взяти зелень. Це може бути різна зелень. В даному випадку у нас є свіжа зелень салату. В нас є розмарин чудовий, який прекрасно пахне. В нас є петрушка свіжа, кріп. Ви можете використовувати абсолютно різну зелень, яка вам доречна до сезону і якою ви хочете задекорувати вашу страву. Звичайними ножницями ось цю частинки, ці частинки з салату ми відрізаємо і викладаємо ось так по колу на тарілці нашу зелень. Нам потрібно доповнити вашу зелень якимись елементами іншої зелені для того, щоб ваша тарілка набула більш цікавого вигляду і презентація була більш гарною. Для цього використаємо зелень розмарину. Гілочки так само потрібно лишні обрізати. І створюємо трошки такий вигляд, як віночка. Додамо сюди
зелень кріпу. Доміксуємо зелень петрушки. Залишилося доповнити нашу композицію нашим сиром, який ми будемо додавати сюди. А в даному випадку маслини, але ви можете використовувати зелені оливки. Ми будемо використовувати помідори черрі, такі гарні червоні, і грибочки мариновані. Спочатку розміщуйте на вашій тарілці елементи, які є більш великі за розміром, для того, щоб збалансувати композицію. І викладаємо гарно помідори. Тим часом наша троянда набула гарного вигляду, вона набрала вологи, і тепер вона виглядає ось таким гарним чином. Помістимо її ось сюди, до нашої композиції. Далі нам потрібно викласти наші маслинки, щоб доформувати композицію. Викладайте будь-яким чином, як вам подобається. Завжди старайтеся творити і так, як ви саме відчуваєте. І викладемо грибочки. Ну і на цьому етапі можна довершити композицію гарним сиром. В даному випадку він у нас з пряними травами, свіжими томатами, соусом песто, зеленого і червоного яскравого кольору. Ось така гарна презентація в нас з вами вийшла. Вона яскрава, вона неординарна. В ній поєднано фактично те, що би ви хотіли презентувати на вашому столі, чим би ви хотіли пригостити ваших гостей. І, як правило, ми викладаємо це на різні тарілки. Сир окремо, наприклад, якісь грибочки і оливки окремо. А в даному випадку, поєднавши все це разом, ви економите і місце на вашому столі, і створите гарний настрій і враження такою цікавою дійсно презентацією. Я вам бажаю гарних свят. Не забувайте, що атмосферу свята створюють деталі. Живіть зі смаком! Отож, велике дякую моїм колегам з «Ранку на тиці» про те, що підготували таку смачну рубрику для нас. Ми обов'язково також готуємо для вас сюрпризи весною. Буде багато цікавинок всяких, безліч. А саме овочева нарізка, я думаю, стане дуже доречною, враховуючи, що вже завтра весна. І справді, я сподіваюся, що зовсім скоро ми будемо їсти запашні, свіжі овочі, практично з городу. Купляти їх, можливо, десь у бабусь чи на базарі, адже вони є тоді найсмачнішими, як на мене. Ось, хочу вам ще сказати невеличку швиденьку новину. Це, мабуть, найтака яскравіша новина, яку обговорюють в соцмережах. Це Євробачення. Ще хочу сказати, що, до прикладу, я готувала інформацію про те, що гурт Каска, Freedom Just, вони також відмовилися. Це учасники Євробачення, котрі посіли друге та третє місце. Але ось вчора ввечері стало відомо про те, що Україна і зовсім не прийматиме участі в пісенному конкурсі міжнародному Євробачення. Ось так от. Ну, взагалі, це тема, яка дуже активно обговорюється в соцмережах, дуже багато є, як то кажуть, коментарів і негативних, і позитивних, у кожного свої думки з цього приводу, але наразі новини ось такі. Далі хочу вам сказати, що ми обов'язково чекаємо нашу гостю, а наразі хочемо перерватися на невеличку рекламу. Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Так, отож ми повертаємось і наразі хочу вже зв'язатися з моїм колегою з редакції новин Кирилом Киреєвим. Кирило?
Так, вітаю, Лілія. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Так, Кирило, бажаю тобі, як завжди, доброго ранку, продуктивного дня. І хочу поставити тобі таке питання, запитати, як часто взагалі відвідуєш театр, які переміни взагалі помітив в сучасному театрі? Лілія, ти хочеш спитати саме про сучасний театр? Так, так, я не дарма питаю, адже 3 числа вже в неділю в ТЕО, просторі театральному, відбудеться лекція Тетяни Киценко. Саме про те, як змінюється сучасний театр, я подумала про те, що і справді великі зміни, і мені цікава думка от оточуючих людей, тому запитала в тебе. Ти знаєш, традиційного театру я дуже багато вистав дивився, а от сучасний, ну, було в мене, може, не знаю, там, півтора десятки, але так, щоб сказати, як він змінився, я не можу. Ну, звичайно, може, стає більш авангардним, стає щось таке, от я дивився такі вистави, де взагалі люди не розмовляли. Ось так, це така пантоміма, німе кіно почали, це німий театр. І справді дуже багато різних напрямків, тож будемо обов'язково радити також нашим глядачам. А наразі передаю тобі слово і чекаємо актуальні новини. Дякую, Лілія. Отже, час новин. О 14-й годині в Київському районному суді Одеси відбудеться засідання по справам інспектора Леоніда Бондаря та його екс-начальника Валерія Дяченка. Співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій звинувачують у службовій недбалості, що призвела до пожежі в дитячому таборі «Вікторія» в вересні 2017 року. Нагадаємо, пожежа сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини – учасники танцювального колективу «Адель». Внаслідок пожежі загинуло 3 дівчат. Учні Ізмаїльського військово-морського ліцею висловили свою підтримку українським морякам, які були захоплені у Керченській протоці російськими окупантами. Тим самим вони долучилися до всесвітньої акції «Save Ukrainian Seamen», що перекладається як «врятувати українських моряків». Учні ліцею записали відео зі словами підтримки. Якби не ви, наші захисники України, не було вже нашої країни, адже ви, її борці, боретесь і вдень, і вночі. Будь-яку погоду. Ми дуже віримо у те, що всі військові в Україні будуть звільнені колись. І не буде пострілів з гармат, і буде мир в нашій країні. Ми підтримуємо наших моряків! Спортсмени збірної Одеської області з плавання завоювали 2 медалі в перший день юнацького чемпіонату України. У чемпіонаті, який триває у Львові, взяли участь юнаки 2005-2006 років народження та дівчата 2006-2007 років. Срібну медаль в комбінованій естафеті 4x400 метрів завоювала збірна Одеської області у складі Олексія Грабарова, Максима Гальперіна, Кирила Змієнка та Тимофія Болдирєва. На фото ви бачите медалістів. У боротьбі за 2 місце одесити випередили на 0,84 секунди харків'ян. Трохи раніше Олексій Грабаров став бронзовим призером, а 6 місце в цьому виді посів Максим Гальперін. Сьогодні другий день чемпіонату. Він має визначити переможців та призерів у 2 змішаних естафетах 4x4 по 100 метрів, вільним стилем 200 метрів на спині та низці інших змагань. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південно-західний 9-14 метрів на секунду, вдень місцями пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вдень по місту Одеса 8-10 градусів тепла, по Одеській області 7-12 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря в день близько 60%. Схід сонця о 6 годині 36 хвилин, захід о 17:42. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». В
Велике дякуємо, як завжди, Кирилові Кирееву за те, що всі новини дізнаємось першим. Обов'язково слідкуйте за Суспільним, щоб нічого не пропустити. Хочу наразі продовжити наш прямий ефір, поки ми чекаємо нашу гостю Ольгу. Будемо продовжувати прямий ефір традиційною рубрикою від наших колег з Рівного, а саме Богдана Трофимюк. Вона завжди знімає цю рубрику під назвою «Богданіка», яка розповідає нам про те, як доглядати взагалі за рослинами. І сьогодні, до прикладу, дізнаємось трішки детальніше про калину. Привіт! Зима, кажете? Якась така непевна, якась така хлюпотлива, постійно шморгає носом, стоючи ледь не по коліна в калюжах. І як той нежить не вчепиться? А то така вже болячка, що від якої ніхто не застрахований. І якщо вже вчепиться справді, то триматиметься тиждень з краплями і тиждень без крапель. Ще й кашу із собою приволоче. А щоб цей дует не псував нам життя, є один лік. Домашній, натуральний. Калина. Саме про неї нині мова. Напевно, уже всі, хто хотів запастися цими ягодами, це і зробив. Після перших морозів, бо саме тоді в калинових ягодах акумулюється найбільша кількість вітаміну С. А хто ще не встиг, і зараз не пізно. Ось вона, калина, стоїть гарна, налита. Удома чоловік нашу обірвав уже давно, бо страшенно любить чай з неї. А от у сусідів ще досі стоїть нечіпана, тому відео буде саме звідти. Що ж є в тій калині, окрім вітаміну С, і як вона впливає на процеси у нашому організмі? Отож, калина містить у собі ще вітаміни В2, ПП, Е, йод, магній, мідь, купу пектинів і дубильних речовин. А заліза тут, до речі, утричі більше, аніж у яблуках і у вишнях разом взятих. Тому і використовують її для лікування гіпертонії, атеросклерозу. Ще профілактика взагалі серцево-судинних захворювань. І саме тому чай з калини треба пити і прислухатися до свого організму. Чи не паморочиться голова, чи не утікає земля з-під ніг. Якщо ви маєте ці симптоми, то це ознака того, що ваш артеріальний тиск дуже знизився. Тобто тим, у кого понижений тиск або гіпотонія, взагалі бажано обходитися без цього чаю. І ось як тоді бути, коли застуда валить з ніг, бо дія калинового чаю на зміцнення організму підтверджена навіть лікарями. При бронхіті та бронхіальній астмі дуже корисно вживати калиновий сік. Відвар з ягід використовують як відхаркувальний засіб для лікування бронхіального кашлю. Він полегшує оці бронхіальні спазми, що аж задихаєшся від них. А ще ж калина сечогінна, зрештою, саме завдяки цьому і падає тиск. Калина може підвищити рівень гемоглобіну в крові, а її пектини нормалізують травлення, якщо є з цим проблеми. Взагалі ж цю ягоду з предка віка називали жіночою, бо не лише чаї, а й відвари, настої з ягід, кори й листя зовні для промивання і компресів допомагали нашим прабабусям бути здоровими і красивими. Що ж я її так не люблю, цю калину? Знову ж таки, дубильні властивості. Це сприяє регенеративним процесам у тканинах, зокрема на шкірі. Відваром листя чи кори можна протирати попрілості в немовлят, вугрові висипи у підлітків, промивати трофічні рани, тобто ті, які довго не гояться. Власне, відвар кори вживають після операції, він має кровоспинний ефект. Тому колись після пологів породіллям давали випити саме такого чаю. А ще алкалоїди, які є в цих червоненьких ягідках, заспокійливо діють і на серце, і на мозок. А в Японії, до речі, з цих гіркуватих ягід із специфічним запахом готують ліки, які допомагають при цирозі печінки. Ось таке. Насправді, дивне і корисне ось тут поруч. Лиш простягни руку, зріж кілька галузочок, зірви кілька ягідок, прийми з вдячністю цю божу рослинку, і вона тобі віддячить. Лиш запах. Коли чоловік п'є чай з калини, я, чесно, втікаю з хати. Важкуватий він для мене, отож буду втікати і зараз, бо ж пора. Зустрінемось за тиждень. Те, що зима, зовсім не означає, що я замовкну, і не мрійте. Тож хай щастить! Велике
таки дякую Богдані Трофимюк за те, що і справді робить трошки більш насиченим такою зеленню і рослинами наш ефір завжди, адже ми часто любимо брати цю рубрику, бо і справді є дуже цікавою і завжди спостерігати про ті новинки, які вона розповідає, якісь особливості рослин, про котрі ми, можливо, не знали раніше. Так, а наразі, як і обіцяла, до нас уже в гості завітала наша перша гостя, це Ольга Чевганюк, активістка гуманістичної ініціативи UA Animals та організаторка всеукраїнської антихутряної акції, котра відбувалася в Одесі 24 лютого, і не тільки в Одесі, а ще в 10 інших містах. Про них також дізнаємось детальніше. Тож доброго ранку. Доброго ранку, дякую вам за запрошення. Тільки уточню, що я організаторка в Одесі, в інших містах були інші організатори. Так, загалом хочу запитати, перше питання таке поставити, взагалі, як часто такі акції проводяться саме в Одесі і взагалі по Україні, так як ви все ж таки займаєтесь в Одесі активністю, я думаю, що знаєте, в принципі, про всі регіони. До цього акція була восени. А оскільки я активно такою діяльністю займаюся якраз з осені, я не можу сказати, як часто. Я думаю, що це раз десь в кілька місяців, можливо, в 3-4 місяці такі акції проводитимуться надалі. А взагалі велика спільнота UA Animals в Одесі? Оскільки людей вийшло на акцію, так і що було їх мотивом, чому вони приходили? На акцію вийшло десь людей 60, за моїм таким підрахунком в процесі всього цього. Мотивів було декілька. Перший мотив – це говорити з людьми про те, що хутро не є актуальним на сьогоднішній день, що є більш сучасні матеріали, які не є жорстокими. Друга ціль – це ми збирали підписи за законопроект 10019. Це законопроект, який з 2025 року заборонить існування хутрових ферм на Україні. І також говорили про цей законопроект, чому важливо його прийняти саме зараз. І третє – це ми завжди звертаємося до дизайнерів та ретейлерів, щоб вони не використовували натуральне хутро. Це три такі основні мети, якщо коротко. Так, до речі, про натуральне хутро хочу відразу сказати, що нещодавно в Лос-Анджелесі, якщо я не помиляюся, була перша неділя веганської моди. Так, я була на цій. Ви були? Так, мене так сталося, що я там опинилася і якраз дізналася про те, що буде ця веганський тиждень моди. От в мене буде ролик на цю тему великий скоро. І це дійсно великий такий крок. Велика подія для світу моди. Це дуже велика подія. Мало того, що лондонський тиждень моди він пройшов цього року перший раз без хутра, так ще й був перший веганський тиждень моди. І там було дуже багато матеріалів, які з часом ще більше альтернатив дизайнери показують. Були матеріали, які зроблені, наприклад, з переробленого пластику, який збирається на смітниках, який просто викидається, так би він гнив там 450 років. Його збирають, миють, обробляють, роблять волокна, роблять шкіру, наприклад. От таких альтернатив там було дуже багато. Так що це цікаво. І вже зараз є великий вибір. Так, ми знаємо, що в Києві, наприклад, зробили цього року хутро з коноплі. І це буде з'являтись. Насправді останнім трендом 18-19 року це взагалі є шуби з екохутра. Вони є взагалі дуже популярними, і мені здається, що саме оця самосвідомість, яка приходить, вона якось мода її підтримує, і це дуже добре. Бо навіть світові бренди вони відмовляються. Багато сервісів, також які, до прикладу, я знаю, також всеукраїнська мережа Омайлук, так, котра також хутро завжди підтримала, всі відмовляються. Дуже цікава у нас тема додатково з'явилась про справді. Які люди були? Це були європейці чи все ж таки в більшості американці, котрі підтримали саме цю веганський тиждень моди? І взагалі, як реагувала публіка? Мені здається, що з різних куточків, тому що були і з Китаю одна компанія, і європейських було, і з Францією розмовляла, і американська, тобто це різні були дуже люди. Це були по-різному і дизайнери, які вже біля 8 років, наприклад, так була чудова жінка, яка 8 років займалася тим, що хотіла зробити люксовий варіант такого взуття. І зараз вона відшиває своє взуття на тих самих фабриках, де Versace, Jimmy Choo, такі гучні бренди. Мобі завітав привітати як такий великий активіст, в нього і ресторан веганський свій є, він завітав привітати всіх, бо багато було ведучих якихось відомих, я, на жаль, всіх не знаю на цьому ринку американському.
Клас. Ну, це не може ніяк не радувати, те, що справді там насилля воно якось зменшується, і, можливо, як на мене, від цього також залежить рівень культури людей. Що мені подобається, що це зараз є з двох сторін. По-перше, свідомість людей якось поглиблюється, так розширюється, і вони починають замислюватися, що це абсолютно не потрібно, і навіщо жорстокий матеріал хутро, якщо я можу носити так само гарне, таке саме тепле, але не натуральне, і нічим воно не програє. І з другого боку, дизайнери підключають. Вони розуміють, що навіть це взуття, яке я там бачила, і одяг, його просто будь-яка людина хоче купити, бо воно гарне, а вже потім вона, можливо, там дізнається, да, про те, що воно веганське, без страждань створено. От, тобто це класно, що є альтернатив багато на різний смак. Так, а взагалі я також навіть слідкувала за цим. Можна якісь бренди навіть купити в Одесі, є також ековзуття і це все. Взагалі акція вона була приурочена тільки проти хутра, чи також це шкіра, абсолютно ні, все було чисто антихутряна акція. Поки що так гучно на всю країну про шкіру ми не говоримо. Я не ношу шкіру, так я розмовляю, просто це, ну, так, випадково стається, що я комусь про це кажу. От, але проти хутра, так, дійсно, це великий такий рух, це була кампанія і хутро ОФ, вони взагалі там теж щось, мені здається, більше 8 років займалися цим питанням і от дійшли до того, що створився вже законопроект, і 39 народних депутатів підтримували його створення і разом його створювали. От, і це буде дуже великий крок, якщо цей законопроект прийметься, тому що у більшості європейських країн, 14 країн – це вже країни, які заборонили повністю хутрові ферми. Інші країни, вони або поставили до там 29-го, десь до 39-го року заборону ферм, а у інших країнах такі умови висунули, що просто невигідно і практично унеможливлює існування для підприємців цих ферм. І в чому головне таке питання, про що, на що я хотіла б зробити наголос, так, це якщо в Україні не буде прийнятий цей закон, то виробники з європейських країн будуть інвестувати в ринок України. І вже зараз відоме планування відкриття 11 таких ферм на 100 голів, на 300 голів. Тобто це, ну, якби, якщо ми приймемо цей закон, то ми мало того, що мільйони тварин так не будуть вбиті на нашій території. І це ще велике таке екологічне питання, тому що хутрові ферми на 5-му місці за своєю шкодою для екології в світі взагалі вважаються. Тобто це велика кількість антибіотиків, які використовуються, це велика кількість якихось дуже небезпечних речовин, які потрапляють у ґрунт, у воду, руйнується озоновий шар, спричинюють потім велику кількість алергійних реакцій, хвороб дихальних шляхів у людей. Вже зараз є аналізи, які показують забруднену воду, що знаходиться фекалії. От у людей, які живуть поблизу хутрових ферм. Тобто, якщо закон не буде прийнятий, то екологія дуже постраждає України, мені навіть важко уявити, наскільки. Так, тобто це навіть більше така і екологічна ще місія для того, щоб врятувати все ж таки землю. Це і тварини, і екологія, і здоров'я людей. Як взагалі люди реагували, котрі не були учасниками цієї акції, так, котрі проходили, бо акція проходила в центрі, в міському саду, і взагалі як реагували? Долучались, чи, можливо, були якісь негативні відгуки, якось не розуміли, чи навпаки дуже були раді такому і долучались такі акції? Це люди, звичайно, дуже по-різному. Хтось не розумів, хтось казав, так, я з вами, але не буду підписувати цю бумажку закон, бо ми нічого не вирішуємо. Це велика така печаль, що люди думають до сих пір, що вони нічого не вирішують. Звичайно ж, це не так. В нас ще був лис на акції, він був врятований. Зразу говорю, що це був лис, не який був куплений маленьким, так, або для того, щоб просто тримати вдома. Ми дуже проти цього, тому що це тварина, яка дикі тварини не створені для дому, і їм погано, і власникам погано, тому що, ну, він не веде себе як домашній, він не пристосований, тобто, а це був лис, який був врятований, він був збитий на дорозі, в нього були переламані лапи, гніїння в тілі, там хазяйка мені розповідала, вони велику кількість операцій робили, просто його врятували з того світу, ось, і оце був такий цікавий момент, тому що люди, бачачи лиса, багато хто вперше взагалі в житті, і всі хотіли його
там якось так потіскати, подивитися йому в очі, помацати якось. І після цього, звичайно, знаючи, що із лист також роблять шуби, і ось таких от лист треба 30-50 штук на шубу, ну якось люди вже починають розуміти, що ні, я не, мабуть, я не готовий заживо здерти шкіру з цієї лисиці, щоб зробити собі потім шубу. Тобто це був такий наглядний приклад. От подивіться в очі вашій шубі, в прямому смислі так, цього слова. Так, і було багато безліч таких плакатів з такими різними саме вигуками, можна сказати, що разом з хутром ви забираєте страждання цих тварин. Взагалі в нас є сюжет, наші колеги з редакції новин були на цій акції, і ми вирішили також показати для вас ще раз цей матеріал. Тож подивимось, як люди реагували, як взагалі проходила ця акція. О 12.00 в міському саду зібралися люди з плакатами, на яких написані заклики «Знімай хутра назавжди». Ольга Чевганюк, організаторка акції, розповіла, у яких умовах живуть тварини на хутряних фермах. Тому що тварини живуть по 2-3 у тісних клітках. Це дуже жорстокі умови, які не відповідають ні нормальне харчування, ні вони. Ну, вони існують просто у цих клітках. І потім цих тварин, звичайно ж, крім того, що вони все життя страждають, потім їх дуже жорстоко вбивають. Це може бути або знімання шкіри живцем, або це газова камера. На акцію привезли і вовка із кличкою Вой. А це Фаєр, лисеня якого торік збила автівка. Йому переламано 3 лапки. У нього є проблеми з лапками, тому він соціалізується, він живе вдома, живе з собаками, з котами. І ми прийшли показати, що це не мех, це живе существо, яке має свої емоції, свої мислі. І, грубо говоря, щоб посмотрели в глаза своїй шубі. Учасниця акції Марія Івахненко каже, що доношує останню шкіряну куртку та кілька пар взуття зі шкіри. В прошлом году я случайно смотрела відео про переход на Zero Waste, і там із черепахи достали із носа пластикову трубочку. Це дуже сильно повлияло на мене, і з тих пор я просто не перестала брати ці трубочки і пользуватися вот этим вот всем. І, звісно, в дальнейшем це повлекло і відказ від кожаних изделий. До акції доєдналися і діти. Нельзя делать, чтобы раздирать шерсть зверям. Это очень плохое дело, и так нельзя делать. Під час акції учасники збирали підписи перехожих на підтримку законопроекту 10.019, згідно якого до 2025 року в Україні мають закрити та заборонити усі хутряні ферми. Я на Фейсбуці знала про те, що сьогодні буде акція, і я приїхала спеціально сюди, щоб підписатися. Я вважаю, що індустрія мехова – це, звісно, ну, как на мой взгляд, то, от чего нужно отказываться уже. То есть в современном мире это то, что уже, знаете, слишком архаично. Проходил мимо, на самом деле, встретил знакомую. Вот. Очень рад, что здесь такое происходит, и народ как-то потихонечку соображает, что мы живем вместе с животными, с природой, мы должны это поддерживать. Это все, что я могу сказать. То есть я очень рад, что это движение у нас происходит. Ми розпитали думку відвідувачів міського саду про вироби із хутра. Смотрите, вот все они, да, одеты в синтетическую одежду. Да? И что хуже для природы? Вот сколько лет будет разлагаться эта одежда? Насколько они засорят экологию? Да? Вот эта шуба, да, разложится за 3 года. Да? А вот сколько будет разлагаться их одежда? Акция «Знімай хутро назавжди» тривала годину. За цей час організатори отримали 92 підписи відвідувачів міського саду. Лілія Демидова, Сергій Козачинський, UA Одеса. Так, ми наразі повертаємось до студії. У нас в гостях, хочу нагадати, Ольга Чевганюк, активістка гуманістичної ініціативи UA Animals. І ми продовжуємо нашу бесіду. Хочу відразу розпочати
можливо, є якийсь коментар. Ми бачимо, що дуже багато людей, вони і справді дуже так позитивно налаштовані, вони підтримували цю акцію, але були ті, котрі вказували якісь свої негативні відгуки. Угу. Що можете ви сказати? Я можу хотіла б сказати щодо екологічності різних матеріалів. Є така в нас статистика, вона є в нашій групі. На жаль, я не хімік, тому всіх там чисел та важких якихось там елементів хімічних не скажу, але там зрівняння норкових утра, бавовни і деяких синтетичних матеріалів, з яких, власне, робляться штучне хутро. І там за 16 показниками це і руйнування озонового шару, і евтрофікація водойм, забруднення, там, наскільки це погано для людини, яка використовується, все працює з цим і так далі. І так далі. От за 16 показниками тільки в одному програє бавовна за кількістю води, яка потрібна для виготовлення 1 кілограма цієї бавовни. За всіма іншими показниками норкове хутро, воно програє не просто там на одну одиницю, в 10 в 100 разів ці показники хімічні, вони гірші в 10 в 100 разів. Треба розуміти, що коли кажуть, що на фермі не використовують хутрові ніяких хімікатів, це неправда, тому що якщо ви здирете шкіру, покладете її висушити на сонечці, то потім ви з неї не зробите шкіру. Там дуже серйозно все обробляється для дубління, для самого блиску цього, для самого хутра і так далі. От, і не дарма 14 країн вони пересуваються зі своїх держав, при тому хутрові ферми, при тому, що там, якщо на Україні майже немає ніяких екологічних норм, які би це контролювали, там ці норми є. І там ці норми підприємці не можуть не дотримуватися їх через штрафи, через контроль серйозний. І все одно, навіть з серйозними такими нормами і контролем, все одно вони забороняють і закривають хутрові ферми саме через екологічне питання. Так, ну насправді, як ми бачили, дуже багато було учасників акції. Це були дітки маленькі, також які підтримали разом з батьками. Мабуть, приходили і люди похилого віку, і молоді. Угу. Все ж таки молодь, мабуть, більше так вона була свідомою в цьому плані. Ну, більшість так, я думаю, що це 30-35 років, але, звичайно, там різні були люди. Абсолютно. Просто я коли задумалась на цю тему, я думаю, що за рахунок того, що з'явилось більше інформації, саме молоді люди, вони більше цікавляться, стало більш відомо це все і всі почали це розуміти. А чи була якась реакція взагалі з органів влади? Можливо, це все ж таки такий невеличкий мітинг, можна сказати. У нас люблять реагувати трохи неадекватно. Деколи була якась реакція? Від органів влади саме не було ніякої. Зараз пішла хвиля така величезна, саме завдяки СМІ, за що вам дякую, що ви про це знімаєте та говорите, тому що саме це допомагає розповсюджувати цю інформацію. І як ви кажете, що інформація стає доступнішою, мені здається, що на такому перехідному етапі, коли люди починають про це замислюватися вже дуже серйозно, це головне, що ми можемо робити, спілкуватися між собою, розказувати про це одне одному, тому що, знаєте, там буває таке, що про щось погане, було таке скандальне, люди охоче можуть спілкуватися, а про щось таке, що багато хто хороше, просто тихенько собі робить, просто тихенько не використовується, вони про це мовчать. От я за те, щоб про такі речі теж багато між собою спілкуватися і одне до одного доносити. І так само такі ролики, звіти, люди свої фотки там в соцмережі викладають, відмічають одне одного. От це зараз величезна хвиля пішла. Так, і добре, що це працює, і справді будемо сподіватися, що все ж таки законопроект його підтримує. Скільки людей зараз підтримали його? Не знаю, там було 27 тисяч підписів в петиції. Я знаю, що кажуть, що це рекордна кількість підписів. І скільки ще необхідно? Немає такого, немає, на жаль, цифри, що так потрібно. Зараз 1000 підписів більше десь приблизно по всім містам, які ми зібрали. Ми ще відправимо в Верховну Раду, але останнє слово за Верховною Радою. Тому все, що ми можемо, це просто підтримувати, говорити про це. Вчора я бачила, що міжнародна організація ПЕТА, це одна з найбільших у світі зоозахисних, вона звернулася до нашої держави, так, до нашої Верховної Ради з проханням прийняти цей закон. От, тобто якийсь такий резонанс, він є і в світі. Так, ну будемо сподіватися, що все ж таки все вийде, обов'язково люди долучаться. А ще можна долучитись взагалі до підписів і як взагалі приєднатися до такої акції? Я думаю, що так, що можна зайти на Хутров, проєкт вести. Це електронні підписи просто? Це електронні підписи, вони спеціально створили для цього сайт, де можна зайти, і де крок за кроком буде розписано, як підписати цю петицію.
Так, добре, ми наразі будемо продовжувати, але зараз невеличка реклама. Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Так, ми продовжуємо. Хочу нагадати, що ми спілкувалися з Ольгою Чевганюк. Ми говорили про всеукраїнську антихутряну акцію. Велике вам дякуємо, що робите такими маленькими кроками, але дуже велику справу. І наостанок хочу сказати, що і справді, люди, будьте свідомими, ви можете приєднати ще так до цієї акції і розуміти про те, що все ж таки життя тварин, воно є важливішим, ніж просто задоволення. Я вам дякую, закликаю всіх побільше про це дізнаватися, тому що якщо люди будуть максимально багато дізнаватися, то і багато хто відмовиться свідомо. Дякую так. Вам за запрошення. Дякую, велике, Ольга. А ми наразі продовжимо, як завжди, актуальні новини UA Одеса. О 14-й годині в Київському районному суді Одеси відбудеться засідання по справам інспектора Леоніда Бондаря та його екс-начальника Валерія Дяченка. Співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій звинувачують у службовій недбалості, що призвела до пожежі в дитячому таборі «Вікторія» в вересні 2017 року. Нагадаємо, пожежа сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини – учасники танцювального колективу «Адель». Внаслідок пожежі загинуло троє дівчат. Учні Ізмаїльського військово-морського ліцею висловили свою підтримку українським морякам, які були захоплені у Керченській протоці російськими окупантами. Тим самим вони долучилися до всесвітньої акції «Save Ukrainian Seamen», що перекладається як «врятувати українських моряків». Учні ліцею записали відео зі словами підтримки. Якби не ви, наші захисники України, не було вже нашої країни, адже ви, її борці, боретесь і вдень, і вночі. Будь-яку погоду. Ми дуже віримо у те, що всі військові в Україні будуть звільнені колись. І не буде пострілів з гармат, і буде мир в нашій країні. Ми підтримуємо наших моряків! Спортсмени збірної Одеської області з плавання завоювали дві медалі в перший день юнацького чемпіонату України. У чемпіонаті, який триває у Львові, взяли участь юнаки 2005-2006 років народження та дівчата 2006-2007 років. Срібну медаль в комбінованій естафеті 4×400 метрів завоювала збірна Одеської області у складі Олексія Грабарова, Максима Гальперіна, Кирила Змієнка та Тимофія Болдирєва. На фото ви бачите медалістів. У боротьбі за друге місце одесити випередили на 0,84 секунди харків'ян. Трохи раніше Олексій Грабаров став бронзовим призером, а шосте місце в цьому виді посів Максим Гальперін. Сьогодні другий день чемпіонату. Він має визначити переможців та призерів у двох змішаних естафетах 4×100 метрів, вільним стилем 200 метрів на спині та низці інших змагань. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південно-західний 9-14 метрів на секунду. В день місцями пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря в день по місту Одеса – 8-10 градусів тепла. По Одеській області – 7-12 градусів вище нуля.
Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря в день близько 60%. Схід сонця о 6 годині 36 хвилин, захід о 17:42. І наразі це всі новини. Побачимось у наступних випусках, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Високо, дім людини не тільки земля. Обережно підіймаючись, не забудь, де основа твоя. Можна бути ким завгодно і не знати, хто ти є, є. Можна мати все на світі і не бачити головне. Як мені боротися із пристрастю, що вирує в серці довгі роки? Час одружився із швидкістю, не мовчи, просто скажи, я тебе люблю. Я тебе люблю. Я не знаю, чи існує десь щось сильніше за це почуття. В своїх мріях і фантазіях я повторюю твоє ім'я. Скільки можна, скільки треба моїх і твоїх життів, щоб назавжди зрозуміти те, в що вірити не хотів. Як мені боротися з пристрастю, що вирує в серці довгі роки? Час одружився з швидкістю, не мовши, просто скажи. Тож любіть одне одного, як це пропагує Sky гурт. А ми наразі продовжуємо наш ефір. І до нас у гості вже завітав наш гість. Другий гість наш – це Євгеній Деминок, співавтор проєкту під назвою «Зелена лампа», член президентської ради Всесвітнього клубу одеситів, літератор, мистецтвознавець. Доброго ранку. Доброго. Так, власне, будемо сьогодні говорити саме про проект «Зелена лампа», адже він відзначає свій такий ювілей, перший великий, 10 років. Хочу запитати трохи детальніше про проект. Що це за проект, чому така назва і взагалі яка його головна суть і діяльність?
Это было больше 10 лет назад, когда мне пришла в голову идея. Я часто ходил в клуб «Выход» и слышал, как молодые авторы читают свои стихи или короткую прозу, и понял, что уже в Одессе как бы сконцентрировалось некое количество пишущих людей, притом пишущих неплохо, и хорошо бы всех попробовать собрать в одном месте, потому что литераторы — это не чиновники, их сложно собирать в одном месте. Соответственно, надо было создать какое-то вот такое приятное место, куда они могли бы приходить и получать удовольствие от общения друг с другом, от чтения своих вещей новых, потому что когда ты читаешь своим коллегам, то ты сразу же слышишь все свои ошибки. Вот. И вот я пришел сначала к Валерию Исааковичу Хаиту, а он привел меня тогда в клуб одесситов к Евгению Михайловичу Голубовскому, и вот с тех пор все и началось. Мы создали литературную студию, и вот она уже 10 лет светит зеленым светом. А почему «Зеленая лампа»? Аркадий Креймер, замдиректора Всемирного клуба одесситов, он, к сожалению, уже ушел от нас, он просто предложил: слушай, ну вот «Зеленая лампа» — есть хорошее классическое название. Сейчас бы я, наверное, уже не согласился бы, но оно достаточно избито, потому что в Одессе, во-первых, 100 лет назад была «Зеленая лампа», в которую там ходили те же Ильф с Петровым, Зинаида Шишова, Валентин Катаев, Багрицкий. Плюс была еще пушкинская «Зеленая лампа», плюс была в Париже «Зеленая лампа» Гиппиуса и Мережковского. То есть название такое достаточно. Но мне тогда было все равно, потому что горела эта идея, мне хотелось скорее начинать. Вот. Ну и вот так вот оно вот постепенно. Сейчас у нас действительно, когда мы встречаемся два раза в месяц, это первая, третья среда каждого месяца, у нас уже есть своя «Зеленая лампа», мы ставим ее так как знак. Нічого собі, ось так, такі традиції. Да. А взагалі, я думаю, що безліч традицій з'явилось, що люди, мабуть, як взагалі відбувся процес еволюції, так? Тобто 10 років – це такий великий період. Як взагалі розвивався це співтовариство, взагалі, так? І які, можливо, продукти цієї діяльності? Я знаю, що їх є безліч. Да. Ми з самого початку, коли починали, то обіцяли авторам, що будемо кожен рік здавати по книжці. Либо какого-то самого интересного в этом году автора, либо сборники. И вот первый сборник был Алены Щербаковой. Так интересно, что сначала к нам в основном приходили девушки-поэты. И мы все думали, ну когда же придут прозаики? Ну кто же начнет писать прозу? Нет, вот все поэты. Сейчас ситуация коренным образом изменилась. Сейчас у нас в основном авторы, пишущие прозу. И вот после Алены Щербаковой у нас вышло уже 10 книжек. Следующей книгой была книга Евгения Красноярова «Водяные знаки». Это тоже стихи. Это все одесские, так? Все. Это все наши авторы, которые у нас, да. Потом были книги Лены Берешполец, Елены Берешполец «Голубая звезда». Были книги Влады Ельницкой. Видите, одни девушки пока. Так. Тоже просто, да, «Игры разума». Вот. А потом я, к сожалению, не принес с собой. На 5 лет у нас вышел вот такой толстющий сборник, мы так его и назвали «5». А до этого вышел сборник прозы 3 плюс 3. Мальчика и 3 девочки. Три мужчины и 3 женщины. Это уже была проза. И вот постепенно, 2 года назад у нас вышла книга «Пока Бог улыбается». 17 авторов, 17 рассказов. То есть у нас уже было 17 пишущих приличную прозу авторов. После этого вышла книга «Майи Демерли. Смерти нет, но есть Бармалей». Это тоже уже проза. После этого уже у нас вышел такой коллективный роман «Не судите черных овец». Это первый роман Буриме, мы его называем. 13 авторов. При этом мы уже много рассказывали о нем, но я расскажу все равно, потому что это достаточно интересный опыт. Мы с Евгением Михайловичем Голубовским на международном литературном фестивале, который у нас проводят немцы, ну, Ульрих Шрайбер, директор Берлинского литературного фестиваля, в частности, и Ханс Рупрехт из Швейцарии, они попросили нас рассказать о Михаиле Кольцове. И вот, рассказывая о Михаиле Кольцове, который был, наверное, самым известным советским журналистом, который воевал в Испании, которого Хемингуэй описал в своем романе, и который потом, естественно, был репрессирован в сталинские времена. В свое время он затеял такой роман «Большие пожары». Это был коллективный роман, в котором по главе написали, например, Александр Грин, Михаил Булгаков и так далее. Ну, то есть такие достаточно маститые авторы. И мы решили что-то подобное сделать в Одессе. При этом у нас не было никакой канвы. То есть вот первый автор, Елена Андрейчикова, у которой сейчас вот только-только, кстати, вышел роман «Тени в профиль», чему мы очень рады, в Черновцах есть издательство «Меридиан Черновиц».
И она написала роман на русском, и сейчас сама же переводит его на украинский, чтобы представить на книжном арсенале в этом году. То есть это вот это наши уже прозаики. И вот мы начали. Она написала первую главу, и каждый стал писать следующую главу, просто отталкиваясь от того, что написал предыдущий автор. В результате получился такой детективный роман, который вертится вокруг картины Василия Кандинского. По-моему, роман получился очень таким одесским, очень интересным. Тем более нам самим было в этом приятно участвовать. Тогда мы придумали, что «Вечерняя Одесса» будет этот роман печатать каждый четверг. Я даже притащил с собой газету. Да. Вот. «Не судите черных овец». Вот это вот моя глава. И получилось так, что... Ну, сейчас вообще бумажные газеты мало кто читает. Будем откровенны. Интернет-ресурс в ней больше популярный. Да, так. Да. И вот произошел парадокс, что люди приходили в киоски и заранее говорили, оставь мне газету за четверг. Потому что всем было интересно. Ну, детектив, как разворачивается. Всем было интересно, как этот сюжет будет дальше и к чему это приведет. И вот совсем недавно мы закончили второй роман «Ямщик, не гони самолет». Мы придумали такую идею. В нем уже 26 авторов. 26 авторов. Все из нашей студии. Сюжет путешествия по 46-й параллели, по параллели, на которой находится Одесса. То есть, опять же, Алексей Гладков, который написал первую главу, придумал имя главного героя. У него туристическая фирма, которая вот терпит уже скорое банкротство. И он в отчаянии решается на кругосветное путешествие, чтобы какими-то новыми идеями вдохновиться и, может быть, придумать новые туристические маршруты. В общем, он совершенно случайно придумал имя и фамилию. Потом в ходе романа получилось так, что это внук великого полярного исследователя Русанова, у которого далекие родственники в Америке, в штате Монтана, владеют золотыми и серебряными приисками. В общем, он возвращается в Одессу уже богатым человеком. Но вот тоже никто не знал, как будет развиваться сюжет, потому что каждый писал следующую главу, просто отталкиваясь и привнося свою фантазию. В общем, так що весело у нас взагалі. Так, ну а стиль, манера написання, так вони також якось підтримують один одного? Бо я думаю, що конечно. В кожного письменника свій стиль якийсь. Звісно, ну, звісно, це така вже професіональна етика, щоб дуже ніжно і трепетно відноситися до того, що написали предыдущі автори, і продовжувати в тому ж духі. Тому тут дуже важливо, кто напишет первую главу, введет это все, и потом какие-то ключевые моменты. Вот в этом нашем втором романе «Майя Демерли» все долго, как то кажуть, вагалися, боялись внести что-то резкое, поэтому он просто путешествовал, были какие-то любовные интрижки, и в Канаде Майя поняла, что надо что-то с этим всем делать. И резко изменила ход сюжета. Следующая глава была «Американская моя». То есть мы путешествовали просто по земному шару, по 46-й параллели, по всем городам и местам, вот, ну, каждая страна, через которую проходит 46-й параллель. И я уже там ввел как раз вот его родственников, у которых там Русанов Silver and Gold компания и так далее. В общем, конечно, поддерживаем. И, как я говорил, книга Елены Андрейчиковой, которая выходит, она выходит не в нашей серии «Зеленая лампа», но все равно это приятно, потому что, ну, когда наших авторов издают, а уже такие приличные весомые издательства, это значит, что мы не зря старались. А вот непосредственно сейчас будет книга Таи Найденко. Ну, Таи, все, кто в Одессе интересуется литературой, знают ее, у нее совершенно замечательные стихи. И она уже подобрала свои тексты. В общем, надеюсь, в течение, ну, может быть, там, 2 місяців книга появится на свет. Готується до видання вже, да. Практично. Так, що мені цікаво взагалі, от дуже багато книжок, так, і справді ви допомагаєте молодим авторам, так? Угу. Як потрапити зараз наразі молодому автору, який тільки починає свій шлях, як долучитись до клубу і що потрібно зробити, щоб стати одним із тих щасливчиків, кому допоможуть саме з видавництвом книги? Смотрите, в любом случае, как? Во-первых, прийти может любой. Вот в первую, третью среду месяца в 6 часов Всемирный клуб одесситов, приходи и читай.
для того, чтобы тебя издали, у нас не профессиональное издательство, собственно говоря, у нас нет издательства, мы обращаемся к разным издательствам, просто действительно финансово поддерживать. Нужно просто хорошо писать, быть хорошим автором. Научить хорошо писать невозможно. Литературные институты не могут научить человека писать хорошо, а они просто вводят его в некий контекст литературный, откуда он уже может почерпнуть что-то, что сделает его хорошим или же плохим писателем. Поэтому изначальная идея лампы, которую вот мы с Евгением Михайловичем в это дело все привнесли, была такая. Собрать всех пишущих людей, ну не всех, опять же, ну кто-то скажет, ой, у вас там отстой, вот у нас, вот я хороший автор, а эти там в лампе. Это абсолютно нормально. Но собрать людей, чтобы они могли обтесаться друг от друга, чтобы они могли почитать друг другу, чтобы они могли где-то покритиковать друг друга или похвалить друг друга. И в конце концов, чтобы все это привело к каким-то результатам. Я вижу, то есть у меня была идея такая, надо удобрить почву литературную в Одессе, и тогда, может быть, на ней начнут прорастать таланты. Вот, так и ведь бывает. Так и получается, да, прошло всего 10 лет. На самом деле это все очень быстро происходит. 10 лет летят так, ху, и все. И ты только смотришь на себя в зеркало и думаешь, ой, седые волосы, морщины. А казалось бы, вот тут те же люди вокруг, все тоже вокруг, тоже море, там, чуть-чуть новых домов только построили, а так все то же самое. И ямы те же самые, вот как я помню, там во дворах там, на Таирово были эти ямы. Историчные давности. Да, да. Вот, поэтому 10 лет пролетает быстро, но тем не менее 10 лет достаточно уже какой-то продолжительный срок, чтобы понять, кто действительно стоит того, чтобы его издавать, кто перспективен. Ведь вот та же, например, Лена Андреичкова, она пришла на «Лампу» не с самого начала, далеко не с самого начала. Многие, кто был на «Лампе» сначала, сейчас вообще уже занимаются своей жизнью и, может быть, даже еще и не пишут. Вот. А новые люди, которые приходят, ну, так всегда. Так, а як взагалі плануєте святкувати юбілей? Бо це така 10 років, да. Це ж ну, багато. Як обычно літератори можуть праздновати юбілей? Треба випити і закусити. От, собственно говоря, і все. То есть у нас послухати поезію, хорошо. Да, то есть это не будет очередным заседанием или очередной встречей, на которой все друг другу будут читать своё новенькое. Обычно ж как, все приходят, читают новенькое. Я в своё время в клубе одесситов организовал ещё философский клуб. Звали его «Философский пароход». Вот почти сразу после «Лампы». Но он через годик зачах. Почему? Для того, чтобы приходить на какие-то дискуссии. У нас была идея такова. Мы выбираем некую тему философскую, к ней готовимся, а потом дискутируем. На самом же деле жизнь, она какая? Все где-то бегают с высунутым языком, потом за полчаса до начала вдруг думают, ой, я же ничего не прочитал, начинают что-то там читать лихорадочно, и в результате дискуссии не получается, получается монолог человека, который лучше разбирается в этой теме. Поэтому философский клуб у нас загнулся. А литературная студия живет. Почему? Потому что люди, которые пишут, они пишут все время практически. Это первое. Второе. Им хочется кому-то почитать. Поэтому это такой корабль, который где-то плывет сам по себе. Его нужно просто немножечко помогать всему этому делу, чтобы было место, где можно собраться, чтобы люди знали, что их могут когда-то опубликовать. Более того, мы же не только отдельные книжки издаем, а мы публикуем наших авторов в наших изданиях клубных. Это «Альманах» Дерибасовская и Решельевская, газета «Всемирные одесские новости». То есть это, которые выходят раз в квартал. То есть 4 раза в год авторы могут увидеть свои произведения на страницах. И это приятно, это стимулирует. Вот. Поэтому вот завтрашнее мероприятие, это будет просто такой вечер друзей, и мы хотим просто собраться. Выпускники, возможно, даже. Ну, не выпускники, да. Но просто собраться, просто что-то поднять тосты, рассказать какие-то свои, может, веселые какие-то воспоминания или что-то такое. Ну, в общем, это просто будет такая вечеринка приятная. И просто ваше свято, яке ви заслужили. Такой, да, такой маленький праздник, потому что, ну, приятно, что 10 лет. Мы так с Евгением Михайловичем придумали это, мы с ним ездили в Вену на Вермеера, вот, и потом вдруг так, стоп, а сколько у нас уже? А у нас уже 10 лет в феврале 2019 года. Ну, давайте что-то делать. Ну, вот, решили это делать. Мы хотим еще, у меня есть такая идея, я в свое время, я достаточно много занимаюсь одесситами, которые живут за границей, или жили за границей, или, ну, эмигрантами, по сути. И вот 100 лет назад, опять же, в Праге, с 22 по 40 год, была литературная студия «Пражский скит поэтов», потом его переименовали просто в «Скит», потому что там появились не только поэты.
И вот у них были заседания, и каждое заседание протоколировалось. Ну, что это значит? То есть там писали, там, выступал тот-то, выступал тот-то, выступал тот-то. И авторы отдавали рукописи своих произведений. В результате в Праге скопился целый архив, на основании которого выпустили аж две книги. Потому что время летит быстро. И если не собрать то, что вот сейчас происходит, потом это все очень быстро забывается. И я хочу сделать вот такой маленький архив в Одесском литературном музее нашей студии. Хочу собрать рукописи авторов. Естественно, сейчас от руки никто не пишет. Просто распечатают, подпишут. И чтобы у нас был маленький фондик в литературном музее. Потому что это как бы тоже такая маленькая часть истории литературной Одессы. Так. Чтобы потом, как мы себе тешим надеждой, через 100 лет кто-то этим заинтересовался, и ему было с чем работать. Так, клас. А взагалі, в чому ще діяльність саме цього проєкту? Окрім того, що молоді люди, ви проводите, можливо, якісь заходи десь на виїзді, не знаю, можливо, в музеях, десь щось таке? Да. Ми стараємося приймати участь в тих літературних фестивалях, які у нас проходять, безусловно. Авторы у нас по отдельности или группами выступают где угодно, начиная с книжной ярмарки во Львове и заканчивая книжным арсеналом в Киеве. Вот. На международном литературном фестивале, который в этом году будет уже в 4-й раз, мы тоже будем присутствовать. И у нас этой осенью была презентация романа «Не судите черных овец». А прошлой осенью мы презентовали свой сборник «Пока Бог улыбается». То есть, безусловно, мы стараемся присутствовать и на литературных фестивалях, и читать. Но в целом это все, как это такое доброе содружество, ни к чему не обязывающее совершенно людей. Мы просто хотим друг другу помогать, вот и все. Так, будемо сподіватися, що все вийде. Ми бачимо результати цієї діяльності. Вітаємо вас ще раз з ювілеєм. Спасибо большое. Хочу нагадати нашим глядачам, що у нас в гостях був Євгеній Деминок, це співавтор проєкту «Зелена лампа», член президентської ради Всесвітнього клубу одеситів літературознавець і мистецтвознавець. Літератор, правильно сказати. Ну, да. І мистецтвознавець. Тож вітаємо ще раз з ювілеєм, а ми наразі будемо продовжувати і пропоную вам подивитись нашу традиційну рубрику «Промови» разом з моєю колегою Анною Терзівець. Це рубрика «Промови». Я Аня Дерзівець, і сьогодні ми будемо вчитися дякувати. Так, і цьому теж потрібно вчитися. Хоча це так не складно сказати людині «спасибі за допомогу». Так само не складно, як і вивчити це словосполучення «дякую за допомогу». Якщо ви готові, починаємо. Дякуємо за допомогу. Це українська мова. Як це словосполучення буде виглядати болгарською мовою? Благодаря за помощта. Бачите, як красиво. Благодаря за помощта. До речі, ось ця буква «ща» в болгарській мові вимовляється як «шт». Благодаря за помощта. Тобто пишемо «ща», а вимовляємо «шт». Благодаря за помощта. Це була болгарська мова, зараз молдавська мова. Mulțumesc pentru ajutor. Mulțumesc pentru ajutor. Mulțumesc pentru ajutor. Дуже гарно, так? І зараз гагаузька мова. Sa olun urdim etinis. Sa olun urdim etinis. Бачите, в кожній мові одне і те ж словосполучення виглядає зовсім по-іншому. Давайте ще раз будемо все повторювати для того, щоб ми це вивчили і запам'ятали. Отже, дякуємо за допомогу. Благодаря за помощта. Це болгарська мова. Благодаря за помощта. Молдавська мова. Mulțumesc pentru ajutor. Mulțumesc pentru ajutor. Mulțumesc pentru ajutor. Це молдавська мова, зараз гагаузька. Sa olun urdim etinis. Sa olun urdim etinis. Sa olun urdim etinis. Ось так, друзі, ви тепер можете все. Навіть дякувати, а це дуже важливо. Я була рада нашій зустрічі, піду комусь скажу спасибі. Іноді це можна робити просто так, щоб когось приємно здивувати. До нових зустрічей! Общайся сама з собою.
Ми бачимо, і справді література розвивається, люди цікавляться, люди читають книжки, і це ніяк не може не радувати. Обов'язково також долучаєтесь до таких ініціатив. Якщо ви пишете, то тепер ви знаєте, куди вам потрібно звертатись для того, щоб, можливо, допомогли якось розвивати ваші таланти, можливо, професіонали могли вам щось підказати, так, в якому напрямку рухатись. І взагалі, як на мене, як сучасний театр, ми говорили з Кирилом, так і сучасна література, вона зараз рухається в такому цікавому напрямку, адже не просто люди пишуть, так, вони задівають такі життєво важливі теми, які є, я думаю, для всіх якимись важливими. Тому обов'язково розвивайтесь і ніколи не покидайте свої таланти. Це така невеличка порада від мене. А наразі реклама, невеличка перерва. А? Хріпла? Йдуть вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один. Так, рекламу пережили, переживаємо далі наступні новини. Будемо чекати зараз від мого колеги Кирила Киреєва. Наразі хочу з ним зв'язатися і вже готова поспілкуватися. Так, знову вітаю тебе, так, Лілія. Так, ще раз доброго раночку тобі, Кирило. Хотів тобі запитати, 28 лютого готова вже до весни, чи хочеш, хотілося б ще трошки зими? Я хочу сказати, що я була готова до весни ще 1 грудня, насправді, коли вона тільки починалась, та зима. І, до речі, я прочитала сьогодні вранці дуже таку цікаву традицію, що саме 28 лютого кажуть, що окрім стрітення, ще зустрічається зима і весна. І для того, щоб весна все ж таки перемогла, і для того, щоб вона була такою вдалою, потрібно веселити, святкувати. Тому, я думаю, це такий хороший привід зустрітись з друзями, з колегами, чи просто в кругу сім'ї, провести весело час танцями для того, що все ж таки весна прийшла до нас. Ось так. Так що, думаю, що я готова до весни з 1 грудня. Я, чесно кажучи, не дуже люблю зиму, тільки коли вона морозна і тепла. Ось. А так, готова і дуже вже чекаю. А ти що скажеш? В принципі, я готовий, бо, напевно, 1 грудня я ще не був готовий, але 1 січня вже можна вже було б і весну. Ну, нічого, будемо веселитись і будемо сподіватися, що весна переможе. Так, а наразі передаю тобі слово, чекаємо актуальні новини. Дякую, Лілія. Отже, новини. В Одесі триває акція «Стоп казино». Минулої ночі представники громадськості Одеси завітали до закладу «Космолот», розташованого на Корольова, 46. Про це повідомив громадський діяч Віталій Голодок. На заході був присутній Тодор Пановський, очільник організації «Якісне суспільство». Він із соратниками звернувся до поліції з проханням вжити відповідних заходів у зв'язку з виявленими порушеннями в закладі. Ми лікуємо ігроманію, виявили недоліки, виявили правопорушення, не дотримується норм законодавства чинного. Відповідно, просимо поліцію вживати заходи по запобіганню цих дотримань і виправити ситуацію. Коли буде все по закону, тоді заклад буде функціонувати. Поки є порушення, заклад повинен бути зачиненим до того, поки не наведе лад. Приміщення елементарно не задовільняють потреби належним чином і не забезпечують належним чином можливість грати ігроманом, як це має бути. Тобто накурено, немає спеціально відведених місць для курящих-некурящих в залі, і однозначно це перше порушення. Друге порушення – обіг алкогольних напоїв. Це також, для цього маємо спеціальний дозвіл. Чи це є за гроші, чи не за гроші, відбувається розпиття, відбувається обіг спортивних напоїв, має бути спеціальний дозвіл. Це прописано законодавством.
О 14-й годині в Київському районному суді Одеси відбудеться засідання по справам інспектора Леоніда Бондаря та його екс-начальника Валерія Дяченка. Співробітників Державної служби з надзвичайних ситуацій звинувачують у службовій недбалості, що призвела до пожежі в дитячому таборі «Вікторія» в вересні 2017 року. Нагадаємо, пожежа сталася в ніч з 15 на 16 вересня 2017 року. Тоді згоріла двоповерхова дерев'яна будівля, де відпочивали 42 дитини – учасники танцювального колективу «Адель». Внаслідок пожежі загинули троє дівчат. Учні Ізмаїльського військово-морського ліцею висловили свою підтримку українським морякам, які були захоплені у Керченській протоці російськими окупантами. Тим самим вони долучилися до всесвітньої акції «Save Ukrainian Seamen», що перекладається як «врятувати українських моряків». Учні ліцею записали відео із словами підтримки. Якби не ви, наші захисники України, не було вже нашої країни, адже ви, її борці, боретесь і вдень, і вночі. Будь-яку погоду. Ми дуже віримо у те, що всі військові в Україні будуть звільнені колись. І не буде пострілів з гармат, і буде мир в нашій країні. Ми підтримуємо наших моряків! Спортсмени збірної Одеської області з плавання завоювали дві медалі в перший день юнацького чемпіонату України. У чемпіонаті, який триває у Львові, взяли участь юнаки 2005-2006 років народження та дівчата 2006-2007 років. Срібну медаль в комбінованій естафеті 4 по 100 метрів завоювала збірна Одеської області у складі Олексія Грабарова, Максима Гальперіна, Кирила Змієнка та Тимофія Болдирєва. На фото ви бачите медалістів. У боротьбі за друге місце одесити випередили на 0,84 секунди харків'ян. Трохи раніше Олексій Грабаров став бронзовим призером, а шосте місце в цьому виді посів Максим Гальперін. Сьогодні другий день чемпіонату. Він має визначити переможців та призерів у двох змішаних естафетах 4 по 100 метрів, вільним стилем 200 метрів на спині та низці інших змагань. Сьогодні по Одесі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Без істотних опадів, повідомляє гідрометцентр Чорного та Азовського морів. Вітер південно-західний 9-14 метрів на секунду. Вдень місцями пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вдень по місту Одеса – 8-10 градусів тепла. По Одеській області – 7-12 градусів вище нуля. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря в день близько 60%. Схід сонця о 6 годині 36 хвилин, захід о 17:42. І наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск о 13 годині 30 хвилин, а я передаю слово своїм колегам із редакції «Ранок». Ще раз дякуємо Кирилові Краєву за те, що дізнаємо всі новини першими. А наразі хочу продовжити наш прямий ефір традиційною рубрикою, а саме театральна, культурна, музична афіша, що відбувається цікавого в місті саме сьогодні, зараз буду вам розповідати. Вибрала декілька таких самих актуальних подій. Хочу вам розказати про те, що сьогодні саме, 28 лютого, в крайній день зими, відбудеться ювілей в театрі юного глядача імені Юрія Олеші, а саме прес-брифінг для тих, хто любить театр і любить Одесу. Кажуть, такий заголовок придумали саме організатори. Відбудеться це з 14 і до 15 проходитиме такий прес-брифінг. Хочу сказати від себе, що завідувачка саме літературною частиною Лілія Штекель, яка була неодноразово нашою гостею, вона також розповідала, що готується до такого масштабного святкування все ж таки, і що буде дуже багато такого цікавого і нової інформації взагалі готують. Так, наразі хочу продовжити ще також екскурсію, яку проводять вже так регулярно в театрі Одеської мускомедії імені Водяного, а саме таємниця нічного закулісся. Відбувається ця екскурсія вночі, практично, так, о 10-й початок. Я навіть відвідувала одну з перших таких екскурсій і можу сказати від себе, що справді це варте того, бо ти наче в якомусь такому чарівному світі опиняєшся і бачиш театр зовсім іншими очима. Тому обов'язково приєднуйтесь, якщо любите театр.
Ось так от. Ще хочу сказати, що саме сьогодні о 7:00 в Одеському академічному російському драматичному театрі відбудеться вистава під назвою «Майстер Маргарита». Це нова версія від вистави Булгакова в російському театрі. Взагалі «Майстер Маргарита» вважають не особливо такою легкою для постановки виставу, оскільки все ж таки твір великий, а виставу потрібно втиснути, ну, як мінімум, в 2-2,5 години. Проте завдання ускладнює саме те, що тісно тонке переплетення сюжетних ліній і взагалі сам по собі роман, він є таким доволі містичним, а цю атмосферу дуже важливо передати саме в цьому романі Михайла Булгакова. Проте Валерій Белякович, режисер, він не побоявся здійснити таку постановку і я думаю, що справді буде цікаво, тому ідіть обов'язково о 7:00 сьогодні до російського театру. Також в Одеському театрі опери та балету сьогодні о 18:30 відбудеться традиційний балет «Маскарад», який неодноразово показують, тому якщо ви раптом не були, обов'язково ідіть. Він буде з одним антрактом, тому буде час відвідати ще відомий буфет Одеського театру опери та балету та просто гарно провести свій вечір культурно. Якщо ж цікаво вам, до прикладу, послухати якісь лекції, дізнатись про подорожі, то сьогодні о 10:00 ранку, тому потрібно мерщій збиратися, але адже зовсім скоро в ресторані «Челіні», який знаходиться за адресою Олександрівський проспект 12, відбудеться перша лекція «Сніданок» на тему Анна Кравченко про північні подорожі. Про що саме буде ця розмова? Це про те, що можна і не можна в таких подорожах, адже вони є такими доволі екстремальними, про особливості саме північних подорожей, про одяг, гроші, про те, що брати, що не варто, і ось такі деталі цікаві. Ось так от. І також хочу сказати, що ще в Єврейському центрі «Бейтграунд» проходить виставка Ольги Маршак, яка розпочалась саме 2 лютого, якщо не помиляюсь, щодня о 19:00 початок, і до 10:00 можна спостерігати картини, які символізують весну, що є дуже актуальним. А я наразі буду чекати нашу наступну гостю і пропоную вам подивитися рубрику від моїх колег з Житомира під назвою «Маленькі експерти» або «Світ очима дітей», де вони розкажуть нам відразу, що таке косметика і чому ті дорослі все ж таки ходять на роботу. Брати гроші. Перше. Друге, в їх розвивається майстерство на діло. І третє, це те ж саме, що в їх розвивається терпливість, щоб заробляти гроші. Тому що вони повинні заробляти гроші. А ще, щоб вони, ну, коли свої пальці, коли ти много двигаєшся, пальці двигаються, чи щось таке ще, то розвиваються і ноги, і руки, і все. Дорослі ходять на роботу, щоб заробити гроші для нас, купити нам одяг, їжу, щоб дитині було, ну, добре жити вдома. Щоб заробити гроші на харчі, на одяг, на житло. Тож ми бачимо, що у кожного свої версії, так, чому ж ті дорослі ходять на роботу. Я думаю, що у ваших діток також, до прикладу, чи у родичів є своя. Але, ну, як то кажуть, дорослим треба ходити на роботу, тому і саме, власне, я зараз тут, до прикладу. Але головне – насолоджуватися своєю справою і робити це з душою. Як робить наша наступна героїня, я впевнена, просто героїня, прям я сказала. І дуже, я думаю, вдало я використала зараз це слово, адже це Ірина Вапняр, вона фотограф і також викладачка такого нового мистецтва. Мистецтво «Ньюборн». Сьогодні дізнаємось детальніше. Доброго ранку. Доброе утро. Хотела сказать, кстати, не совсем она новая, может быть, для Украины, да, для стран постсоветского пространства. Безусловно, это какое-то такое относительно новое веяние, которому лет 5-10. А на самом деле, в общем-то, за рубежом, да, в тех же Штатах, в Канаде, уже это направление больше 10 лет развито, лет 20 существует. Именно оттуда
сюда и пришли к нам истоки этого искусства. Так, ну давайте пояснимо для наших глядачів все ж таки, що таке ньюборн, якщо раптом хтось не розуміє таких англійських слів, які входять в нашу мову зараз дуже активно. І чому я вас назвала героїнею? Бо це справді, я думаю, що ці моделі є дуже особливими. Да, безусловно. Ньюборн – это искусство съемки новорожденных малышей, тех, которым от 3 дней до примерно 2 недель, если они родились в срок, конечно. Это красивые фотографии, где детки спозированы примерно в том же самом виде, в котором они находились у мамы в животике. Это фотографии не только самих малышей, но и их старших братиков, сестричек, родителей, да, общесемейные кадры. Какие-то близкие кадры, губки, волосики, у кого они есть, конечно, ножки, ручки. В общем, все то же самое, что хочется сберечь на всю жизнь в своем сердце, но очень быстро проходит. Поэтому, безусловно, на вес золота для каждой семьи, которая на такую съемку решилась, вот эти кадры. Так, а взагалі, як знаходити ви таких людей? Ви знаєте, от я від себе скажу, часто існують там такі забобони, як то їх називають, от маленьких дітей не можна фотографувати, показувати публіці, так, до прикладу. Да, як... щастя, що ми вже попрощались, в общем-то, з відходом від предрассудками, по крайней мере, покоління, да, тих, хто сейчас становиться мамами, папами, вони, безусловно, вже не реагують на такі коментарі некоторих, даже своїх бабушек, які можуть бути, в принципі, немного проти зйомок, да, поэтому они понимают, что начиная с роддома, потом кто видит, да, детей? Врачи, медсестры, то есть большое количество людских глаз, рук, дети проходят через них, там врачи в больнице где-то, патронажная медсестра. Поэтому, конечно же, то есть всегда были эти предрассудки, существовали, но в общем-то на самом деле люди никогда не придерживались, да, просто передавали из уст в уста, деток видели. А если уж речь идет еще и о том, что это красиво сохранится, что этот малыш уже через год, да, там самостоятельно будет доползать до книжки и листать, и смотреть, и там что-то пальчиком тыкать, а потом в будущем там в 10 лет, а потом жену придет свою, с родителями знакомиться, ему продемонстрирует, какой он был, да, и уже потом в дальнейшем, я надеюсь, детки, внуки будут смотреть эти книги, то, конечно, тут уже вес этих предрассудков, у кого даже они остались, отходит совершенно на задний план по сравнению с такой памятью. Так, а зазвичай... Взагалі, ви скільки займаєтесь особисто ньюборном? Вообще фотографией я занимаюсь около 4 лет, ньюборном чуть-чуть меньше, может быть, там на полгода. Где-то 2 года у меня есть своя студия, то есть место, куда приезжает семья, где все есть для малыша, для мамы, которая, может быть, хочет отдохнуть, лежа покормить, есть пеленальный столик, тепло, да, потому что малыши привыкли к очень теплой, комфортной температуре. Ну и огромное количество реквизита для них, игрушечек, одежек, фонов, бодеек, всего-всего. Зазвичай зараз звертаються самі от модельці, там, так, батьки, вони звертаються, чи от як це розвивати? Все ж таки, я думаю, що будь-яке щось нове, нову культуру потрібно якось... Тобто ви спочатку зазивали, чи конечно, зараз... Звісно, ізначально, коли тільки на етапі встановлення в нашій країні було іскусство ньюборн, ми кожну беременну жінку, яку знімали, наприклад, на природі, десь з животиком, відслежували. И прорабатывали, показывали ей кадры, допустим, иностранных, зарубежных коллег. Сейчас уже в этом нет необходимости. Во-первых, люди передают из уст в уста. Во-вторых, достаточно сильно развито у нас уже и в средствах массовой информации, да, освещение этого факта. Ну вот, например, я была фотографом нашей известной пятерни одесской, да, и тоже какие только новости, да, то есть и национального характера, и даже зарубежного не продемонстрировали эти фотографии. Таким образом, и из интернета, да, и из средств массовой информации, не только от своих знакомых, люди уже узнают о такой возможности. И, конечно, сами обращаются уже. Так, а взагалі такі фото, вони є відкритими? От навіть зараз ми так дивимось, батьки ж не проти, так? Вони дають якийсь дозвіл на те, що... Да, бувають різні ситуації. Некоторі родители не хотіли би показувати своїх малышей, хтось не хоче до определеного срока показувати їх, да? А дуже багато розуміють, що, в общем-то, коли в портфоліо фотографа є сотні малышей, там, 2, 3, 4 сотні, то і всі вони здорові бігають, да? І приходять на следующие фотосъемки, хто в полгодика, хто в год.
годик, кто уже скоро в школу, может быть, пойдет, то уже люди перестают бояться таких вещей, как демонстрация лица, ножки, родительских лиц и так далее. Поэтому, безусловно, есть до сих пор конфиденциальные съемки. Ну, в основном это, конечно, известные личности наши, да, то есть они бы не хотели показывать своих деток. А в целом родители не против. Они понимают, что кадры их же детей и их улыбки несут радость другим людям, вони готові цією радістю ділитися. Ну, такі фото тільки дуже позитивної енергії. Я насправді сама передивлялася їх, і вони такі ніжні, гарні. Ми зараз бачимо фоторяд. А ну, на екрані наразі мали змогу наші глядачі передивитись. І ще ви принесли альбоми, так? Це ваші як портфоліо, чи це такі от альбоми ви також створюєте для своїх клієнтів? Так, звісно, кожна зйомка закінчується. Так, звісно. Кожна зйомка закінчується таким альбомом, тому що одне діло фотографії в електронному виді, навіть малыш сам не в состоянии включить компьютер, посмотреть. Совсем другое дело, когда вот можно пощупать, увидеть каждую там, да, такую волосиночку, каждый пупырышек на теле малыша, каждый ноготочек. И ежедневно показывать гостям, да, то есть это на самом деле память такая, альбом – это вот самая такая ощутимая память, осязаемая. Ну, можу сказати, що просто кожен образ якийсь дуже оригінальний. А каждый родитель приходит со своим особым запросом. Они хотят чего-то необычного, чего не было у других. Поэтому у нас уже и какие-то флористические элементы включаются, и даже маленьких животных приносят, там, щенят, котят, голубей, допустим, и так далее, для того, чтобы получить что-то необычное. Тобто батьки долучаются, так, до организации этой фотосессии и придумывают даже образы сами? Да, безусловно, поэтому мы готовимся к такой съемке, когда еще малыш не родился, месяца за 3-4 обсуждаем все. Вы знаете, я так дивлюсь, и кажут, правда, все дети схожи, какие-то одинаковые, они, правда, трохи? Ну, вы, напевно, відрізняєте, бо у вас так багато. Конечно. Але, як на мене, дітки всі такі схожі, коли тільки народжують. Буває навіть, що мама, коли викладаєш фотографію, говорить, подскажіть, будь ласка, це мій ребенок. А я говорю, извините, ні. Тобто бувають ситуації, коли путають. Але на самом деле мені вони всі різні. Какие-то настолько волосатые, кучерявые какие-то, да, то есть волосики еще не выросли, кто-то худенький, у кого-то огромные щеки, у кого-то губки такие, что прям по нынешней моде. Поэтому, поэтому я могу назвать любого, да, и найти его папку легко, если мне, да, в компьютере, если понадобится, всех помню и всех отличаю. Ничего себе. Я думаю, що у вас, ну, тільки альбом, який великий, я думаю, що ще більше. А взагалі, в якому віці дітки? Скільки їм тут? Місяць, два? До двох неділь. До двух тижнів? Да, конечно. Это возраст, когда малыш еще не реагирует на прикосновения так, да, активно, когда его можно переодеть, поправить ручки, ножки, когда он еще помнит, в каких позах, да, таких свернутых он лежал у мамы в животе. Потом уже они начинают сопротивляться и спать более чутко. Ну и, безусловно, у кого-то начинаются капризы, у кого-то животики и так далее. А взагалі, які є плюси і мінуси ще в роботі саме з такими особливими моделями? Ну, плюси – це позитив. Позитив кожен день. Это возможность проявить себя, да, то есть что-то новенькое, даже нарисовать костюмчик, придумать вместе со швеей его реализовать и видеть, как это смотрится на малыше, да. Это фантазия, это положительные эмоции. Минусы, ну, это в какой-то степени ненормированный график, потому что если мы договорились, что снимаем 10 малышей, ведь они могут хитро все родиться в один день. И тогда всех, понимаете, могут не рождаться какое-то время, все дотягивают. И обычно там ближе к полнолунию или к новолунию. Такие в роддомах, да, то есть есть пик рождаемости, приходится на определенные дни. Такие у фотографа. И бывает у меня только вайбер. Пип-пип-пип, мы родились. То-то відразу пишут вам, сразу делятся новинами, да, и все уже бронюют место, чтобы встигнуть. Они даже бронюют еще до того, как родятся. А бывают и ситуации, когда мама пишет, мы родились, написала вам, сейчас напишу папе. Поэтому ничего себе, некоторые мамы делятся со мной быстрее, чтобы точно занять место. Так, клас. Ну, і сімейні фотосесії виходять, і такі якісь тематичні. Я дивлюся, і ялинка ось, і була там така осіння, це, мабуть, також, ой, чорнобілі. Да, родители, конечно, хотят зафиксировать, в какой период года родился ребенок. Кто-то там, допустим, 1 января, да, кто-то имя хочет продемонстрировать, скажем, Михаил, да, то есть образы Мишки добавить и так далее, да, то есть каждый под своего малыша, у кого-то фамилия может быть какая-то особенная, да, то есть хотят именно его индивидуальные фотографии получить.
Клас, дуже круто. Скажіть, я знаю, що ви ще викладаєте, так також ньюборн. Взагалі популярно це зараз серед фотографів? Часто звертаються? Так, да, я вам скажу, зараз это все-таки еще на стадии развития находится у нас в стране. Поэтому если в первое время у меня было не так много учеников, да, то есть могли обращаться, ну, может быть, там несколько человек в полгода, то сейчас каждый месяц 5-6 девочек хотят попробовать, понять, подходит ли им это, нравится ли им это. То есть зрительно нравится все, но когда ты включаешься в эту работу, когда ты понимаешь, что за каждым вот этим кадром стоит очень ласковое, монотонное выкладывание каждого пальчика для того, чтобы не разбудить малыша, там, терпение, да, ну и такой напряженный труд. Я не буду даже рассказывать про недостатки там спины, которая ноет после нескольких часов, когда ты стоишь, да, над малышом согнутым в бодейке. Понимание мамы, да, то есть нужно включать и психолога, нужно не забывать, в каком состоянии приезжает мама в студию, да, то есть она в какой-то степени тревожится. Для многих это нечто новое, еще и доверить своего малыша чужому человеку бывает сложно. Но я хочу, кстати, что отметить, что в таком, на таком же уровне развития в Украине это искусство, что если раньше в основном наши девочки, да, приезжали, то сейчас вот у меня будет мастер-класс. Девочка из Германии, девочка из Турции, из Прибалтики прилетит. Да, то есть нас уже признают как экспертов и в других странах. Так, я знаю, что вы також були ще переможницею багатьох міжнародних конкурсів саме в мистецтві ньюборн. Розкажіть, як взагалі там, які критерії відбору, бо я не знаю, як можна вибирати між дітьми. Ну от вони всі з такою енергетикою. Ну, вибирають не зовсім між дітьми, да, вибирають ідею кадра, її, да, задумку, реализацию, какие-то базовые понятия чисто фотографического характера даже, например, там, свет, тень на фотографиях, да, правильно, которые легли. Обычно конкурс объявляется о том, что будет он организован, и желающие присылают свои фотографии. А уже затем компетентное жюри, например, в прошлом году были представители Великобритании, Штатов, Канады, да, в жюри. Они, видимо, какой-то системой голосования, не до конца, конечно, то есть открываются карты, да, то есть там, по какой бальной системе присуждаются места тем, кто побеждает. В прошлом году, вы только что, кстати, смотрели этот кадр, сейчас так, постараюсь давайте найти его. В прошлом году победила вот эта фотография, да, в категории близнецы, можете взять ее ближе, показать. Давайте. Это носики. Класс. Вот. Да, то есть носики двух сестричек, такой минимализм. А в этом году победила фотография пятерняшек. Если в видеоряд вы продемонстрировали, то там где-то она должна была так, быть. Так, так, так. Да, со старшей сестричкой. Это очень приятно, конечно, приводить такие кубки. У меня дома уже они хранятся. Надеюсь, будут и дальше между собой размножаться каким-то класс образом. Супер. Тепер ми знаємо, куди звертатись. Да, так, великі вам дякуємо за те, що піднімаєте такі все ж таки якесь нове, відносно нове, так, для України мистецтво, за те, що його розвиваєте і допомагаєте взагалі молодим фотографам, бо також викладаєте це мистецтво і ділитесь своїми знаннями. Спасибо вам, що пригласили. Хочу, кстати, отметить, що сейчас, через 2 часа, у мене вже в студії почнеться зйомка. Сьогодні я познайомлюсь з новим малышом. Це кожен день несе такі приємні емоції, ти не знаєш, каким он будет, улыбнется он тебе, нахмурится, да, как он себя будет вести, но ты в любом случае соприкасаешься вот со счастьем семьи и становишься как будто частью вот этой большой радости. Так, бажаємо, щоб справді ця радість вона тільки росла і поширювалась в масу, як то кажуть. Спасибо. А я хочу наразі сказати вам ще велике дякую за те, що взагалі ви завітали до нас так вранці, так? Бо оскільки все ж таки майстер-клас, і ви отак готуєтесь. І останнє питання таке невеличке, що стало, як взагалі готуєтесь до, ну, є якісь, можливо, елементи підготовки, так, окрім того, що тепло має бути, ще з прикладу з філософії, це якісь є попереднє знайомство, так, з мамою, до прикладу? Нам достатньо, в принципі, нескольких розмов, да, то есть по організаційним вопросам зйомки, каких-то моїх інструкцій, що взяти з собою, як підготовити малыша, ну, грубо говоря, там, постріти ногтики, да, такого плана. А вот как готовлюсь я, во-первых, нагреть студию, как вы сказали, во-вторых, ее прокварцевать. Мы помним, да, что малыши еще не имеют достаточного иммунитета и даже флоры. Во-вторых, у нас есть определенные какие-то гаммы, которые мы обсудили, да, оттенки, в которых мама хотела бы видеть своего малыша. Поэтому я приезжаю, раскладываю эти костюмчики, натягиваю ткани, готовлю бодейки, закупаются цветы, там где-то мы их
прикладываем, смотрим, как это все смотрится, да. То есть и пока студия греется, я вот творю, бегаю, такую творческую часть процесса организовываю. А есть какая статистика, какие непопулярнейшие образы так швиденько? Очень любят животных, мишки, зайчики. Мамы девочек очень любят принцесс, то есть разнообразие корон должно быть обязательно. Ну и сейчас все-таки стиль, минимализм, да, такое ЧБ, где родители с оголенным торсом и малыш тоже голый, без никаких элементов, тоже такое направление. Природний напрям. Да, да, одно из популярных. Так, ще раз велике дякуємо. Хочу нагадати нашим глядачам, що у нас в студії була Ірина Вапняр, це фотограф, і вона також викладачка мистецтва Ньюборн. Тож, якщо раптом ви чекаєте на якийсь сюрприз в своєму житті, то знайте, як його обов'язково запам'ятати краще і як можливо зберегти оригінально ці спогади. А я наразі хочу сказати, що наша програма доходить до кінця, і в ефірі для вас працювала вже вся команда інформаційно-розважальної програми «Ранок» та я її ведуча Лілія Таманчук. Дивіться «Суспільне», прокидайтесь разом з нами. Завтра вас чекає Тетяна Сильвестрова та Олег Корейба. Дивіться «Суспільне», хорошого, продуктивного закінчення зими. Па-па! Вибори. Красиві слова. Брехливі обіцянки. Цинічні жарти. Нас знову хочуть обдурити. Щоб ми зійшли зі свого шляху. Щоб знову стали слугами Кремля. Не вийде. Ми вільні і перед нами велике майбутнє. Порошенко – єдиний, хто здатний зберегти державу. Кандидатів багато. Президент – один.